Отже, наша наступна лабораторна з ергономіки та технічної естетики присвячена моделюванню ергономічної ручки для побутового предмета чи обладнання. Ви бачите, що ми маємо змогу змоделювати ручку для елементів ось таких, або чашок, або любого обладнання, якщо воно вам буде потрібно. Отже, по-перше, нам потрібно програмне забезпечення, яке дозволить створити модель та отримати конструкторську документацію, тобто кресленики цієї моделі за розмірами. Ми будемо використовувати передовий хмарний програмний продукт Autodesk Fusion 360. Отже, по-перше, нам потрібно зайти до сайту autodesk.com, зареєструватись, натиснувши на кнопку Sign In. А після цього оберіть Create Account. Ім'я по батькові, ваш імейл університетський, на мою ван. Agree and Create Account. Після створення аккаунта, будь ласка, перейдіть на сторінку Autodesk.com. До нижньої частини звернітесь та оберіть у пункті Supported Learning Students and Educators. Ви маєте змогу у вашому профілі перемикнути мову на українську або російську за потреби, щоб спростити цей процес. На вкладинці освітньої діяльності оберіть «Отримати продукт» або «Get product» та відповідним чином оберіть загрузку програмного середовища Fusion 360. За потреби у вас буде запрошен документ, що підтверджує вашу належність до студентства нашого університету. Отже, ви сфотографуйте ваш квиток студентський та завантажте це зображення у відповідний елемент запросу. Вам потрібно буде зачекати максимум 48 годин, і вас авторизують, і буде доступно безкоштовно любе програмне середовище, любой програмний додаток компанії Autodesk. Отже, натискаємо Get Started та завантажуємо F360. Після того, як ми завантажимо, відкрийте Fusion 360, він має ось такий інтерфейс. Зверху є стрічка інструментів, з лівого боку є так зване древо, завдяки якому елементи вашої моделі будуть ось у цих теках відповідним чином зображені. Знизу є шкала часу та панель керування видами цього пристрою. Якщо ви знайомі з додатками Autodesk, ви знайомі з видовим кубом, завдяки котрого можна переміщувати види. Отже, по-перше, нам потрібно створити ескіз майбутньої чашки. Натискайте кнопку Create Sketch, створення ескізів. Обирайте площину, на якої ми будемо створювати. Це нижня площина. Та на нижній площині, якщо ви відкриваєте ескіз, на стрічці є команди створення ескізів геометричних примітивів. Натискаємо створення кола і з центральної точки починаємо створювати коло. Задамо діаметр чашки 70 мм. Та відповідним чином натиснемо. За потреби можна розміри ось таким чином в тривимірному просторі проставляти. Але це не обов'язково. Отже, діаметр дна чашки ми обрали.
Для переміщення використовуєте мишку, зажимаючи середню кнопку мишки. Якщо скролинг обертаєте, то це масштабування відносно зображення. Так, ескіз зроблено. Натискаємо Finish Sketch, завершити ескіз. А у браузері з'являється тег Sketches, ескізи. А у кожного елемента є індикатор його наявності. Його можна вимкнути або вимкнути. Нам потрібно буде за допомогою команди Extrude видавити цей елемент. Отже, обираємо цей ескіз для видавлювання та видавлюємо відповідним чином висоту нашого майбутнього келиха. Ну, нехай буде, наприклад, 80 мм, я з клавіатури вважу. Та створюємо нове тіло тривимірне на базі цього елемента. Натискаємо кнопку ОК. З'являється тег Body і є це тіло тривимірне. Та ескіз був погашено. Ми активуємо його наявність. Далі оберіть команду Fillet для створення скруглень та щелкніть на нижньому контурі та надайте скруглення 15 мм для нижньої частини та натисніть кнопку ОК після цього. Далі нам потрібна внутрішню частину зробити пустою. Отже, обираємо пункт Shell, команду Shell, обираємо верхню поверхню та товщину стінок нашого келиха, нехай це буде 1 мм. Задали 1 мм, натиснули кнопку ОК. Можливо обирати напрямки Directions, Inside или Outside, тобто зовні чи знаружи. Товщина задається. Я задав товщину Inside у внутрішню частину. Натискаємо клавішу ОК. А якщо треба обертати вид, ви маєте використовувати цей куб або зажати Shift на клавіатурі та середню кнопку мишки. Отже, ми створили основу для нашого келиха. Давайте збережемо, натиснувши на вкладинці Save. Та задамо ім'я, ну, наприклад, келих. Тискаємо кнопку Save. Завантажується за умовченням в хмарне сховище. Перша кнопка демонструє, де у цьому хмарному сховищі, у яких теках буде наявен ваш документ. Далі нам потрібно змоделювати ручку. Для моделювання ручки ми скористаємось допоміжними елементами. На стрічці є вкладинка «Допоміжні елементи», це допоміжні площини. А беремо «Tangent Plane», тобто площа, яка накладується на елементи оберту та натискаємо кнопку ОК. Ви маєте змогу побачити у оглядачі, з'явилась тека Construction, то допоміжні площини. Зажали Shift та трошки провернули за потребу цей елемент. Нам потрібно буде ще Offset Plane, тобто площина на відповідному отступі. Обираємо Offset Plane та задаємо це розстояння, длина нашої майбутньої ручки. Наприклад, нехай це буде 30 мм. Наприклад, 30 мм. Натискаємо кнопку ОК. Маємо дві допоміжні площини.
Цього буде недостатньо. Ще одну допоміжну offset plane зробимо. Наприклад, десь у середині на 15 мм. Мінус 15 мм. Натискаємо ОК. А ми будемо створювати ручку методом посіченням за ось цими площинами. Отже, беремо скетч, ескіз, та на ось першої площині будемо створювати цей ескіз. У відкритому вікні налаштування ескізу натисніть Look at, подивитись нормально до точки огляду, точки зору до екрана. Буде розташований ваш елемент. Отже, обираємо коло та місце для кріплення та діаметр майбутньої ручки. Ну, наприклад, хай буде 10 мм. Натискаємо Finish Sketch. Отже, на першій площині вона автоматично була схована. Додамо її індикацію на зображення. Є перший елемент. Далі, ну, нехай буде дуже простий варіант стандартної класичної ручки. Отже, її профіль буде круглий. Натискаємо створення ескізу на наступної допоміжної площини. Look at натискаємо. Створюємо ще одне коло от з центром ось тут. Я трохи збільшую діаметр на, нехай буде діаметр 12. Натискаємо, активуємо індикацію та бачимо, що було створено ще одне коло ось на цьому елементі. Ще один скетч. Look at коло трішки нижче та трішки менше. Діаметр нехай буде 8 мм. Закрити ескіз та активувати індикацію. Отже, ми ось такі елементи промоделювали. Додамо ще один ескіз до останньої площини, натискаємо Look at та додамо у нижньої частини ще одне коло ще меншим діаметром, наприклад, 6 мм. Закрили ескізи. Ось. Далі нам потрібно на середній площині додати ще одне коло. Натискаємо Look at чуть нижче та діаметр 5 мм, Finish Sketch. Та потрібно буде останній скетч додати ось до цього келиха. Ну, нехай буде таким же чином зроблено, таким же діаметром 5 мм. Отже, ми додали у відповідних елементах товщини майбутньої цієї ручки. Вимкнемо допоміжні площини. Та за допомогою інструмента Move ось цієї оберемо скетчі, ескізи та відрегулюємо, наприклад, ось таким чином. Пробачте. Оберт елемента. Тобто ми профілі
розташовуємо під відповідними кутами. Наприклад, ось таким чином. Далі нам за потреби необхідно створити форму. Ми скористаємось інструментом, який має назву Loft. Оберемо профіль якості першого профіля, ось цей елемент, якості наступного профіля, ось цей елемент, якості наступного ось цей. Натискайте на коло. Якщо ви зробите помилку та натиснете не на коло, а на точку, то отримаєте ось такий варіант, де наш профіль буде відповідним чином до ось цього колу, до ось цієї точки схлопнута. Отже, четвертий профіль я виділю та видалю та оберу, пробачте, трохи невдало. Я натиснув не на ту кнопку. Замість видалення натиснув на кнопку додання. Отже, натискаємо на коло, очерчуючи профіль майбутній для цієї ручки. Натискаємо кнопку ОК. Наш келох завершено. Ви бачили, що за потребою можливо було робити различні різноманітні варіанти цієї ручки. У якості профіля ви мали використовувати безліч інших інструментів, наприклад, створення профілю за лінією, за сплайном, за прямокутником та іншими за потреби геометричними об'єктами, многогранниками та інше. Ось ми зберігаємо отриманий варіант нашого келиха помилою кнопки Save. Збереження. Це перша версія. Якщо ви зберігали, дивлячись наше відео, ви побачите, що тут є версія 1 і версія 2. У першій версії було зроблено тільки основа келиха циліндр. У другої версії, що у цьому ж документі збережено, ви побачите, що додано до цього елемента ручка. Нам потрібно буде додати креслоник цього об'єкту. Отже, натискаємо файл New Drawing from Design. Створюємо новий креслиник. За стандартами ISO у міліметрах формату, нехай буде формату 3. Ви маєте змогу обрати любой інший формат. Натискаємо кнопку ОК. Та необхідно трохи зачекати, коли підгрузиться інтерфейс кресленника. А після того, як підгрузиться інтерфейс кресленника в автоматичному режимі, у масштабі 1 к 2, я його зміню на масштаб 1 до 1, буде можливість розташувати види цього елементу. Це базовий вид Place Base View. Обираєте точку його розташування. Та далі ви на підставі цього базового виду маєте змогу пізніше додати інші види.
як він відображається і що на ньому відображається. Тобто, можливо, обрати інший варіант замість фронту, наприклад, топ вид згори чи райт. Ну, ми оберемо фронтальний вигляд, бо ми коректно моделювали у тривимірному просторі у відповідних видах. Чи відображається варіант солід, чи з скритими елементами, скритими лініями. Оберемо відображення із скритими видами. Якщо нас все влаштовує, натискаємо кнопку ОК. А далі нам потрібно буде додати інші види, проєкційні види, Projected View. Отже, обираємо це в якості базового та обираємо вид з цієї сторони та вид з цієї сторони. Також ортогонально-проекціонний за потреби вид теж можливо налаштувати. Далі натискаємо Create and Continue. А отже, ми додали усі ці види. За потреби кожен з них можливо відредагувати. Та накресленню потрібно буде додати розміри. Для додавання розмірів подвійним клацанням не обов'язково виділяти ці елементи. Отже, Dimensions. Діаметр. Товщина стінки. Обираємо лайнер. Лінійний розмір та додаємо товщину 1 мм. Висота келиха. Вісімдесят міліметрів. Та інші розміри, що потрібні для цього келиха, ми маємо змогу теж додати. Звісно, радіус скруглень та інші елементи. Дуже складно буде надати ось цієї ручці розміри, але це теж можливо. Додати до штампу опис за потреби, тобто назва келих та інші елементи. Подвійним клацанням ви ходите до режим редагування, ким перевірено, статус документів, ссылки на кафедру та таке інше. Та натискаємо Finish Project. Finish Properties. Ага. Отже, якщо вам буде потрібно змінити штамп на штамп, який наведено в Держстандартах України, це теж можливо за допомогою правої кнопки мишки Edit Title Block. Title Block можливо створити, наприклад, в AutoCAD, зберегти у DWG формат та підгрузити у якості блока цього. Отже, ми створили кресленник, натискаємо на збереження, назвемо кресленик келиха. Таким чином ми додали кресленик.
І останній елемент, який ми маємо змогу зробити у Fusion 360, ми маємо змогу зробити візуалізацію цього келиха. Перемикнемося до робочого простору візуалізації рендеру. А у робочому просторі візуалізації ви маєте змогу настраювати appearance, тобто оточення, в якості оточення ви маєте обрати, які елементи будуть провізуалізовані. Ну, наприклад, це у нас глаз, тобто скло. Нехай воно буде відповідного кольору. Кольори для різних елементів можливо додати різноманітні. Тобто скло відповідного кольору для одного елементу та іншого ми зробили різними. Далі. Нам потрібно обрати наступний елемент налаштування сцени, де у якості оточення перемикаємось на вкладку Environment та обираємо відповідний варіант оточення. Яким чином будуть розташовані тіні? Якщо потрібно якості оточення використовувати якийсь простір, його можливо завантажити з бібліотеки Autodesk Fusion. Отже, ми завантажили та застосували це оточення. Якщо його не бачно, що робити? У налаштуваннях оберіть у бекграунду Environment, підключити Environment замість Solid Color, тобто кольору світла. Можливо обирати ось ці варіанти оточень, можливо обирати варіанти, які ми підгрузимо з бібліотек. Ну, наближаються новорічні свята, мабуть, Snowfield, тобто снігове поле будемо використовувати для візуалізації. Також налаштовуйте освітлення, налаштовуйте тип граунда та відбитки, reflections від поверхні підлоги. Ось, ну, наприклад, це нас влаштовує. Далі обирайте точку огляду на цей келих. Можливо додати на цей келих ще логотипи якісь. Натискаєте на Decal, Import from Computer, і, наприклад, десь у робочий стіл в мене є логотип Дніпровської політехніки. Отже, ми маємо змогу його розташувати десь на цьому елементі. Ну, наприклад, ось таким чином. А зробити його полупрозорим, наприклад. Стискаємо кнопку ОК. Ось цей елемент підготовлено для візуалізації.
налаштовано. Далі нам потрібно натиснути на кнопку Render, брати розмір фотореалістичного зображення. Ну, нехай буде 1600 на 1200. Ми будемо використовувати хмарний рендер, Cloud Render. На це буде витрачено 2 кредити, які на обмеженому, в необмеженій кількості на освітньому аккаунті студента є. Натискаємо Cloud Render. І потрібно буде зачекати у нижній частині, процес візуалізації буде відображено. І коли ви отримаєте фотореалістичне зображення вашого об'єкту, тут буде доступне це. Також я рекомендую зробити декілька рендерів під різними ракурсами цього келиха. Наприклад, з іншої сторони обрали точку огляду, обрали якість 1600 на 1200 Cloud Render та стандартна quality замість фінальної. На це потрібний один кредит та трохи менше часу. Натискаємо рендер і додається ще одне завдання на візуалізацію цього ж об'єкта під іншим кутом огляду. Отже, після того, як ми дочекаємось завантаження та візуалізації, отже, ми дочекалися процесу візуалізації. Ви бачите сповіщення, що хмарний рендеринг було завершено. Ви маєте змогу побачити, як виглядає фотореалістичне зображення цього келиха. Це перший елемент. Ви бачите, ось чашка. Та другий елемент, бачите, під іншим кутом, зворотню сторону вашого келиха, який зроблений із скла відповідного кольору. Чи ви маєте змогу завантажити цей документ у якості PNG, JPEG, TIFF або інших форматів, і за потреби можливо завантажити з прозорим фоном, тобто тільки зображення об'єкта без цього засніженого поля. А отже, наша лабораторна виконана. Можливо, ще прорахувати на нагрузки у цьому середовищі цю ручку та побачити, як під нагрузкою наш келих себе буде почувати. Дякую за увагу, нехай всім щастить.